Вітаємо всіх, хто долучається до нашого етеру на Суспільному. Я Поділля. Це сьогодні головне. З-під обстрілів та бомбардувань у нашу область приїхали близько 10 тисяч дітей. Таку кількість озвучила директорка обласного департаменту освіти Дар'я Басюк. Як правильно розрадити дітей і допомогти їм адаптуватись? Про це ми розпитали у дитячої підліткової та сімейної психологині Тетяни Матвійчук. Діти, які вирвалися з території, де вони були свідками бойових дій, вони, як правило, перенесли психотравмуючу ситуацію. І, відповідно, це дуже впливає на психоемоційний стан дитини, а також на її поведінку, на її ставлення до себе. І, відповідно, в першу чергу дуже важливо допомогти дитині створити для неї безпечний простір. Ну чому? Тому що втрата відчуття безпеки, вона вже відбулася. І дитина, яка переїхала на місцевість, яка є відносно спокійною, для неї дуже важливо, щоб вона віднайшла оцей безпечний простір, на якому вона може в першу чергу, їй можна допомогти задовільнити її першочергові потреби, тому що це є найперше, що є потрібним. Тобто знати, що є де спати, є що їсти, є що пити. Це є важливі речі. Звичайно, в цьому першочергово задіяні дорослі, які супроводжують дитину, її батьки. І це є дуже важливим для дитини ще одним аспектом, коли поряд знаходяться люди, яким вона може довіряти, з якими вона може відчувати себе, знову ж таки, безпечно в тому варіанті, в якому це можливо в цій ситуації. Це є важливим. Що допоможе адаптуватися в подальшому, звичайно, це є те, що дитина може поступово говорити про те, що вона відчуває, про свою тривогу. І тому дуже важливо дорослим, які знаходяться поряд з дитиною, проговорити про її переживання, про її емоції і, звичайно, запевнити дитину в тому, що ми є поряд і ми будемо намагатися зробити так, щоб відчувати себе в безпеці. Це є перше. Друге, діти, які потрапили в таку ситуацію і перенесли психотравмуючий стрес, це є стрес для дитини, такі діти, як правило, вони можуть реагувати по-різному. Це може бути відчуття замороженості або такої ступору, відстороненості, і дитина може замикатися в собі, вона може не бажати взагалі говорити про щось. Вона може уникати взагалі будь-якої взаємодії, і це є нормально. По-іншому діти можуть реагувати агресивно, і вони можуть відреагувати в своїх діях, в своїх висловах, в своїй поведінці агресію, і це також може бути нормальним. Вірніше, це є нормально. Потрібно дитині проговорити те, що все, що ти відчуваєш, все, що з тобою відбувається, все, що ти переживаєш, це є нормальна реакція на ненормальні події. Те, що відчуває дитина, відчуває і дорослий. Просто в дорослих є досвід. Досвід подолання різних стресів. Не таких, як цей, але і інших. І цей досвід дорослий може задіяти для того, щоб впоратись, віднайти в собі сили, справитися з цією ситуацією на тому рівні, на якому це зараз можливо. Дитини досвіду, як правило, немає. І тому для неї дуже важливо, щоб поряд була доросла людина, яка може її підтримати, почути, зрозуміти і дати їй надію на те, що зробить все для того, щоб відчувати себе безпечно. Дитині потрібен час для того, щоб бути готовим говорити. Їй потрібно час для того, щоб відчути, що я зараз знаходжуся в безпечному просторі, і це дає мені можливість знизити рівень тривоги. І тоді, коли дитина буде відчувати себе менш схвильовано, менш тривожно, вона тоді зможе задати питання тій людині, якій вона довіряє. Може проговорити про те, що вона
дійсно боїться, чи чому вона хвилюється, що її тривожить. Можливо, це не обов'язково будуть батьки. Це можуть бути друзі, тому що підлітки звикли ділитися, як правило, зі своїми друзями. І тому їм легше проговорити свої переживання зі своїми друзями, навіть в тому самому онлайн-спілкуванні. І для них це може бути спокійно, безпечно, допитуватися в даному випадку не можна. Але сказати дитині про те, що я готовий тебе вислухати, коли ти будеш на це націлений, коли ти будеш потребувати моєї підтримки, я готовий бути поряд тоді, коли потрібно. Це були рекомендації від психологині Тетяни Матвійчук для дорослих, які поруч із дітьми, котрі приїхали у наш край із уражених війною областей. Миру всім нам!